Вирва посеред городу з уламками збитого безпілотника. Поруч – будинки місцевих жителів. До них російський дрон не долетів кілька метрів. Вечором ціла ілюмінація, тому що все горіло, шахеди летіли, гуло, трещало все, почали збивати. Людмила Миргородська показує, який вигляд має її оселя після нічного вибуху. Каже, на подвір'ї зламало теплицю, підсобне приміщення, паркан. Всередині скрізь побите скло. У момент вибуху, згадує, ховалися у погребі. Ось у нас наш погребець. Це він нас захистив. Родина Людмили мешкає у Верхньому Піщаному із 2009 року. Тут, каже, вирішили оселитися, щоб діти росли на свіжому повітрі. Все ми зробили, євроремонт же зробили, все, щоб і діти жили. Саме головне, що ми живі, що всі живі, люди всі живі, це саме головне. А це все зробиться колись. Ще один місцевий житель Олександр Гармаш говорить, через вибух пошкодило автомобіль та будинок. Пошкоджені були на другому поверсі вікна, одне, друге, скляні. Пластикові всі цілі. І ось теж вилетіло, і там ще пошкоджена була криша. Така воно підлітало. Вибух у селі Верхні Піщани пролунав 23 вересня о 23:30. Це був шахет. Шахет, який, до речі, був підбитий, і він своєї мети не досягнув. І добре, що він впав не на будинки мешканців. Благо, що люди не постраждали, всі живі, здорові і обійшли, скажімо так, таким переляком. У селі працює спеціальна комісія, що фіксує наслідки влучання, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. За його словами, пошкоджені 7 будинків. Людям пояснили алгоритм дій, як, що, куди подаватися, що робити. Ну, основні руйнації – це у нас тут три будинки, які, ну, один найбільше зазнав пошкоджень, два частково тут шифер, де повилітав, ну, і багато, в принципі, десь, може, 20-30, там, мабуть, штук 30 вікон. Попрацювали з організаціями, які будуть надавати грошову допомогу. Сьогодні привезли 30 ОСБ, 30 брезента тарпаулінної і прозора пластикова плівка, 30 штук по 30 квадратів. Роздали половину десь. Протягом останніх декількох тижнів, говорить Микола Саченко, кількість обстрілів села збільшилась та додає, масового виїзду людей не спостерігається. Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.